У селищі Просяна на Дніпропетровщині поховали санінструктора Наталію Хоружу. Медик 54-ї механізованої бригади загинула 2 лютого на Світлодарській дузі. Швидку, в якій вона їхала разом із пораненими, поцілив снаряд бойовиків. В останній путь Наталю проводжали сотні людей, родичі, земляки та побратими. Без матері лишилася 20-річна донька, без дружини чоловік. Незадовго до загибелі Наталю Хорожу представили до нагороди, але отримати відзнаку вона не встигла. Тепер її нагородять посмертно. Санінструктор служила за контрактом. На війні була 5 місяців із серпня 2016-го. Вона вела пораненого хлопця, за ними виїхала машина. Коли вони сіли в машину, в них пряме попадання з ктура. Вона була дуже маленькою, але повірте, вона витягувала хлопців по 100 кілограмів. Коли все трапилось, хлопці плакали. Плакали ті хлопці, від котрих ніколи не бачили жодної сльози. Її дуже поважали, поважали і поважають зараз всі жителі нашого селища. Я особисто дуже вдячний за те, що вона вийшла захищати нашу батьківщину.